Гучна музика та атмосфера свята, майданчик перед входом в кінотеатр імені Довженка прикрасили ретроавтомобілі. В очікуванні гостей кінофестивалю зібралися запоріжці, а гарний настрій присутніх підтримували міми та аніматори. Директор кінотеатру Марина Кударчук зазначає, одне з головних завдань фестивалю – відродити національне кіно. Я надіюсь, что все больше и больше будет людей ходить на украинские фильмы. Мы в этом году сделали вне конкурсную программу максимально украинскую. Фильмы 2018 года. В частности, вот у нас есть гости из киностудии Довженко, которые свой фильм будут представлять. Мы хотим, чтобы больше людей обращали внимание на национальное кино. Ну и, конечно же, и международное кино как образец для подражания. Проте досягнення такої великої мети неможливе без підтримки. Сложности, как всегда, финансовые, но нас поддерживает Горсовет Запорожский, Госкино Украины и проект «Мы – это город» комбината «Запорожсталь». Благодаря им состоялся данный фестиваль, и он социальный, вход бесплатный для всех желающих. В програмі фестивалю показ короткометражних фільмів і майстер-класи. Режисер та суддя фестивалю Олег Борщевський завітав до Запоріжжя, аби зустрітися з майбутніми кіномитцями. Я поділюсь своїм опытом. Возможно, попытаюсь вдохновить ребят или тех, кто придет на этот мастер-класс, там, встречу, вдохновить на смелое решение, потому что я сам из Запорожья, у меня нет специального образования, но как бы, там, я однажды просто решил стать режиссером и делал для этого разные шаги. Возможно, мой опыт кому-то пригодится и вдохновит. Під музику гості пройшли по червоній доріжці до холу кінотеатру. Тут мали можливість зробити фото на пам'ять. Завітали на відкриття і представники міської влади. І ми ставимо перед собою три задачі. Перша – це крутое культурне событие, яким уже очередной год является ЗІФ. Второе – это, конечно же, развитие киномоторов. А я думаю, это задача всей нашей страны. И каждый город должен вносить свою лепту, потому что это очень мощный инструмент развития культуры наших украинцев. И третье – это, конечно же, развитие конкретно украинского кино и конкретно запорожского. У конкурсній програмі 46 кінострічок, 18 з них українського виробництва. Їх відбирали з 2,5 тисяч робіт, що були подані на фестиваль 112 країн світу. Для вашого міста це огромне событие такого масштабу, коли мене спросили, куди я їду, я сказав, що їду на міжнародний кінофестиваль, а куди? В город Запорожжя. Все удивлялись, неужели у нас є міжнародний кінофестиваль в регіоні. Да, это такое событие происходит, оно есть, и мы очень рады, что это происходит в Запорожье. Відкрила фестиваль позаконкурсна стрічка «Казка про гроші» режисера Олесі Моргунець. Далі два насичених кінодні і презентація книги Олександра Ануфрієва. Український актор та режисер поділився власним досвідом. Технические моменты – это то, чему посвящена именно книга и весь мастер-класс в целом. Потому что, к сожалению, зачастую бывает, что человек талантливый, все замечательно, харизматичный, внешне красивый, но делает какие-то такие глупости, наивные, детские, и сам этого не понимает, и потом страдает от того, что его не зовут, и не знает почему. Моя задача – объяснить вот эти вот ошибки, сделать так, чтобы первая встреча со съемочной площадкой не стала последней. У цей час журі підбивало підсумки конкурсу. Роботи оцінювали у трьох номінаціях – анімаційне, документальне та ігрове кіно. У кожній було двоє переможців – один український та один міжнародний фільм. Програма була насичена якісними картинами, зазначають судді. Були експериментальні роботи, такі, наприклад, як «Ноктюрн», де використовують техніки. Були анімаційні роботи, створення яких займало 2 роки, які кожен кадр рисувався краскою на станку. Были работы игровые, которые можно было спокойно отнести к крупному голливудскому студийному и европейскому кино. Ну и, конечно, документальное кино, которое тоже было разным, интересным, и зритель его оценил. За результатами суддівського голосування було відібрано 6 кращих фільмів. Серед українських відзначили картину «Лабіринт», «Між пеклом і раєм» та «Звичайний ранок». На самом деле, выбор был сложный, потому что всегда спорили в каждой номинации между зрительским кино и арт-хаусом, да, как говорят. Потому что, и вот решили мы, что все-таки для режиссера есть возможность только на фестивале самовыразиться, да, и рассказать свое видение как автор. Вот. А у продюсеров вместе с режиссером есть возможность выразиться в кинотеатрах на широких экранах.
Приз глядацьких симпатій отримала стрічка Олександра Онуфрієва «Клуб Невдах». Також нагородили переможців конкурсу аматорського кіно «Вертикаль». Ними стали учні Запорізької школи «Орт Алєв» з роботою «Як виглядає мрія». Закрив фестиваль показ фільму «Коли падають дерева». Денис Кузнецов, Андрій Снесаренко, Віталій Подолян, ТВ5.